На сільському провулку тепер безпечно. Нещодавно у нашому випуску новин був сюжет про крижані східці на сільському провулку, ходити якими ризиковано для життя. Люди ковзали і на наших очах падали і нарікали на бездіяльність влади. Чиновники у нашому ефірі пообіцяли чимось зарадити. І не забарилися, взялися наводити лад. Кригу розбили, східці посипали піском. Все сьогодні чистили. Ми йшли туди святить воду до церкви. Чистили сьогодні. І як вам? Чудово. А раніше ходили отам, дивіться, бачите, протоптали стежечку. Ваша передача була кілька днів назад, да? От як ви розчистили.